Законопроект на базі законопроекту президента України залишають ризикові операції під контролем РРО. Всім іншим РРО ми переносимо на один рік. Виходили ви до людей, які там стоять, які були настрої? Настрій у мене наступний. Ми повністю, як влада, провалили питання комунікації. Я пояснював людям, що ми в жодному разі не піднімаємо їм податки, ми не зменшуємо їх ліміти. Все, що ми хочемо бачити, як рухаються товари в Україні і звідки вони його беруть. Як вони відреагували на ваше пояснення? Ми продовжили бути в дискусії як сторона, яка не розуміє один одного. А чому комунікація, на вашу думку, провалена? Тобто в інформаційному просторі не було достатньо інформації, чи з самими підприємцями напряму, можливо, депутати мали якось комунікувати? Я не хочу нікого звинувачувати, винні ми, як народні депутати. Йшла на роботу, йшла серед фобов, з ними общалася, і розумію прекрасно то возмущення людей, які приїхали почти з усіх уголків України сьогодні сюди, в Київ, щоб відстояти своє право. То рішення, яке прийняв парламент, я вважаю, це полумера. И я воздержалась во время голосования по этому законопроекту. Людям говорят, да, вот год можете типа, собирать дальше Майданы, да, выстраивать опять защиту свою, да, и через год опять к тому же мы вернемся, чтобы защищать ваши права. И как 10 лет назад еще режим Азарова хотел тогда применить РРО, и тогда мы выходили все вместе на налоговые Майданы и требовали этой отмены, так и через 10 лет эта власть опять идет с этими же кассовыми аппаратами, опять их хочет пихнуть. Я считаю, что РРО это пережиток прошлого, и он сегодня никак не даст нам детинизации бизнеса, там, как говорят, фискализацию эффективную проведем. Это все ерунда. Чи говорили ви сьогодні з учасниками акції? Тільки що звідти розмовляв з ними, і безумовно їх можна зрозуміти, тому що ці люди, які нічого не хочуть від держави, які щоб їх не чіпали, і які готові забезпечувати себе самі і свої родини, замість цього їх чіпають, вводять якісь правила. Знаєте, я щось тут не бачу з одиночним пікетом Ігоря Валерійовича Коломойського, якого є проблеми. Тому що влада, замість того, щоб займатися великими схемами і великими проблемами, шукає невідомо що і невідомо в кого. Ми постійно говоримо з людьми, ми тому і наполягали всі останні півроку негайно ухвалити рішення, принаймні про відтермінування. Я думаю, що вже поспіхом нічого не вийде. На мій погляд, треба відстрочку робити, сідати після Нового року, спочатку розібратися, внести погоджений законопроект і тільки після цього голосувати. Зараз нічого поспіхом вже не встигнуть зробити. Тому моя позиція – це відтермінування і за цей час розробляти і напрацьовувати ті рішення, які унеможливлять контрабанду, з одного боку, а з іншого боку, не закриють малий бізнес. Крім відтермінування РРО, що ще змінилося? Що сьогодні? Ми міняємо штрафи, відміняємо так званий кешбек, коли людина фактично може, ну, я б хотів би сказати, настукати, ну, тобто сказати, який підприємець не видає чеки і за це отримати нагороду. Викривачі, напевно, буде так правильно називатися. Ми зменшуємо там поняття ризикових груп, залишаємо тільки аптеки, складну побутову техніку, ювелірку, ну, вони всі будуть платити. Ми говоримо про те, що якщо ви айтішник або якщо ви перукар, то ви не маєте видавати чек, якщо ви працюєте з готівкою. Встановлювати собі термінал або банківською карткою і можете використовувати все, як буде без РРО. Я дуже багато з ними спілкувався. Вони приходили до мене в комітет, ми сідали, розмовляли. Я сьогодні зранку, на відміну від більшості народних депутатів, я пройшов по вулиці, ну, зустрів ФОПів, хтось там лається, хтось розмовляє, з багатьма поговорив. Ну, тобто, щоб зрозуміти. Те, що я бачу, одна із величезних проблем – це просто багато народних депутатів з різних фракцій використовували цю проблему як політичну. Мені здається, що вони в цьому випадку поступають не порядно.